Привіт, дивись. Мам таку вагонку, ти, по-моєму, скидав мені. 2005 рік. Так ось воно виглядає. Серебро на титанах. На літній резині стоїть. Такий нормальний плюс-мінус. 1.9 DCI. Так. Так воно виглядає. Є релінги, є все. Йдемо до салону, до багажничка, давай поначалу. Маємо такий багажник, маємо рулетку. Багажнику маємо запасочку. Нітушитель, ключики, днище ціле, не ржаве, в хорошому стані. Можна зачиняти. Перше. Чистки немає. Ага, ця шиба теж отворюється. Чистки Того немає, ні? Угу. Так, бачимо. Далі. Так виглядає салон ззаді. Тобто автомобіль має також. Ай! Не трима. Коротше, має такі типу шторки, але щось я зламав. Так. Що я зламав шторку? Ага, на половину там трошки. До друга, і там з другої сторони. Ось такий салон в нормальному стані. Не є. Не є затертий, нормальний. Чистий салон. На автомобілі їздять кожен день. Ось так виглядає. Ось так, бачите, шторки працюють.